Зараз на території протитуберкульозного санаторію, що у Немирові, порожньо. А ще кілька днів тому тут було понад 100 пацієнтів, які проходили курс лікування. Їх скерували у інші медзаклади або додому, все через те, що цей санаторій обрали місцем можливого карантину. В даному санаторії в корпусах будуть перебувати особи, які потребують спостереження, обсервації, як такі, що були в контакті з особою хворою на коронавірус. До 2 тижнів вони будуть підлягати нагляду. І медичний персонал буде вдягати засоби захисту для того, щоб спостерігати за особами, які перебувають обсервації. А для того, щоб працівники протитуберкульозного центру були готові приймати людей із підозрою на коронавірус, їм проводять короткий інструктаж. Це звичайні заходи по профілактиці грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ці самі стосуються кожної людини, так як і медичного персоналу, і так само осіб, які будуть тут перебувати. Тобто етика кашлю, особиста дотримання особистої гігієни. Попри паніку винниківських колег, медперсонал санаторію Немирів спокійно відреагував на можливість приймати людей із небезпечною недугою. Лікарі кажуть, що бачили і гірше. Можливо, люди, які не працювали в інфекційних установах, можуть боятися коронавірусу. Ми працювали з туберкульозом. Повірте, нелікований туберкульоз з тими штамами, які на даний час в Україні, набагато страшніше, ніж той коронавірус. Якщо ж у когось із тих людей, які перебуватимуть тут на обсервації, таки підтвердять коронавірус, то їх відправлять на лікування у Львівську обласну інфекційну лікарню. Оксана Синишин, Богдан Опока, Віталій Дорож, Західнет, новини.